На трасі Одеса-Южне обстріляли авто, як повідомив активіст Дем'ян Ганул. Десь о 13-й годині до його машини наблизились дві автівки, звідки і відкрили вогонь з обох боків, попередньо з травматичної зброї. Активісти почали відстрілюватись, нападники поїхали, поліція розпочала операцію перехоплення, а подію кваліфікують як хуліганство. Один Toyota RAV4 на київських номерах та якийсь Mercedes нерозмитнений. Ось нас хотіли зіштовхнути з траси, ми поверталися до Одеси з Южного. І ось почали обстрілювати з травматичної зброї, судячи з усього, але з такої хорошої. Ось чудом просто не потрапили в мене.